Через воєнний стан, економічну кризу в країні, активну міграцію пацієнтів доволі часто виникає дефіцит ліків в онкоцентрах. Як у ПРЦО, так і в інших лікарнях по всій країні. За словами головного лікаря Подільського регіонального центру онкології, закупівля лікарських засобів для лікування онкологічних захворювань державою під час війни не призупинялося. Препарати, які входять до національного переліку лікарських засобів, продовжують надходити. Зараз Володимир Шамрай у нас на прямому включенні і маємо можливість запитати про забезпечення більш детально. Пане Володимир, вітаю вас. Добрий день, вітаю вас. Скажіть, скільки нині пацієнтів перебуває на лікуванні у вашому центрі? Як повномасштабна війна вплинула на забезпечення ліками? Наш лікувальний заклад розрахований на 360 пацієнтів стаціонарних ліжок в структурі нашого онкоцентру. На сьогодні в відділеннях перебуває приблизно 220-240 пацієнтів. Навмисно добиваємось такої кількості пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, перш за все для того, щоб створити безпечне перебування для наших пацієнтів. Інші пацієнти, вони отримують лікування в амбулаторних умовах. Наприклад, щодня приблизно 100-120 пацієнтів вони отримують хіміотерапевтичне лікування на амбулаторному ліжку, і приблизно така ж кількість пацієнтів приймає відділення променевої терапії. Поліклінічне відділення, воно працює кожного дня з перевантаженням. В минулому році приблизно 100-150 відвідувань у нас було кожен день. На сьогоднішній день ми приймаємо до 400 пацієнтів. Взагалі в хірургічних відділеннях виконується майже 50 стаціонарних оперативних втручань різної ступені важкості. Але на сьогодні ми працюємо фактично в штатному режимі. А скажіть, чи вплинула все ж таки війна на забезпечення ліками, чи всі пацієнти забезпечені медикаментами? Ви знаєте, що ми працюємо з Національною службою здоров'я України згідно договору, і згідно умов цього договору ми зобов'язані забезпечити наших пацієнтів всіми ліками. Мається на увазі і забезпечення оперативних втручань, і тим більше забезпечення проведення хіміотерапевтичного лікування. На сьогодні приблизно на 80% те, що стосується проведення хіміотерапевтичного лікування, ми забезпечені. Я вимушений визнати, що дійсно на сьогодні є деякі проблеми з деякими позиціями. Надзвичайно дефіцитними, але подібна ситуація, вона є типовою для всіх онкологічних центрів. Є системні проблеми, які полягають в тому, що ми і на сьогоднішній день продовжуємо отримувати хіміотерапевтичні препарати за 20-й і 21-й роки, тобто з затримкою. І, на жаль, на сьогоднішній день є така ситуація, коли ми не маємо фактично повної інформації про перелік тих препаратів, які ми отримуємо, про їх кількість, про назву. І фактично це створює додаткові такі складнощі в нашій роботі, тому що ми вимушені цей дефіцит якимось чином вирішувати питання за рахунок коштів, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я України. І ми в той чи інший час об'являємо відповідну процедуру для того, щоб компенсувати дефіцит тих чи інших препаратів. Перш за все, я веду мову про хіміотерапію. А скажіть, будь ласка, як дізнатися, чи є ті чи інші ліки, і яка процедура їх оформлення? Інформація про наявність тих чи інших препаратів, вона доступна кожному пацієнту. По-перше, в хіміотерапевтичному відділенні є інформаційний стенд для тих пацієнтів, які перебувають на лікуванні в відділенні хіміотерапії. Інформація оновлюється кожні 10 днів. Те, що стосується іншої категорії пацієнтів, є подібна інформація на нашому офіційному сайті www.prco.com.ua. Ви заходите на наш офіційний сайт Подільського онкоцентру, і в розділі «Публічна інформація» є підрозділ «Медикаменти», і чітко в цьому підрозділі ви можете отримати інформацію про залишки медикаментозних препаратів і витратних матеріалів, які є на аптечному складі в онкоцентрі. І фактично третя можливість, ви можете звернутися на платформу «Є ліки»,
ввести в поїзд торгову назву того чи іншого препарату або назву лікувального закладу, і ви отримуєте інформацію, є чи немає на аптечному складі в даному лікувальному закладі той чи інший препарат. Пане Володимир, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бажаємо вашим пацієнтам одужання і усім здоров'я. На все добре. Дякую. Дякую. На все добре. У нас на зв'язку був Володимир Шамрай, головний лікар Подільського регіонального центру онкології. І говорили ми про забезпечення ліками для онкохворих. Ми ж продовжуємо далі і переходимо до наступних новин.